випустити свіжих футболістів, але Динамо знову у штрафному майданчику і забиває п'ятий. Ну це вже розгром, це вже більше схоже на тренувальний матч. П'ятий гол забиває київське Динамо. Віталій Буяльський робить рахунок 5-1. Олександрія розбита, Олександрія розібрана на запчастини і дуже просто дозволяє входити гравцям Динамо у власний штрафний майданчик. Подивіться, яка зона. Карлоса Депени доходять до штрафного майданчика, і Буяльський, отримуючи передачу, на замаху прибирає ще одного суперника і без проблем уже пробиває повз Юрія Панькова. Фактично, ну, не пенальті, так, але момент надзвичайно небезпечний, і Буяльський класно розібрався, поклав м'яч у кут, забиваючи п'ятий м'яч Динамо у цьому матчі. Ну і Буяльський забиває свій другий м'яч з гри. Так